На теперішній час, на 22 листопада 2021 року, хворіють 22 946 осіб, з яких 399 дітей. За останню добу в місті Одеси захворіло 220 осіб, в тому числі 12 дітей. На теперішній час амбулаторно лікуються 22 184 особи, в тому числі 337 дітей. Госпіталізовано до лікарняних закладів хворих на COVID-19 та з підозрою 762 пацієнта, в тому числі 62 дітей. Стаціонарний ліжковий фонд – 1178 ліжок, з них всього забезпечено централізованою подачею кисню 981 ліжка. Пацієнти середнього ступеня тяжкості забезпечені концентраторами. На сьогоднішній день в стаціонарах міста 661 концентратор. Для лікування в амбулаторних хворих в ЦПСМД 325 кисневих концентраторів. Зараз в ЦПСМД видано хворим 265 кисневих концентраторів. На сьогодні в наявності є 60 вільних концентраторів. Окремо хочу відзвітувати про забезпечення міських лікарень киснем. Станом на ранок ми маємо в лікарнях в кріоциліндрах майже 13 тонн кисню, в резерві ще 7 тонн кисню, впродовж дня чекаємо на машину з підприпортового заводу, та вже приїхала машина від Лінди, майже 19-20 тонн кисню. Кисневі станції. Зараз в закладах охорони здоров'я розміщено 7 кисневих станцій, які загалом виробляють майже 8 тонн кисню на добу. Остання, 7-ма киснева станція приїхала на прошлому тижні. Це друга станція в інфекційній лікарні потужністю 50 метрів кубичних на годину. Була підключена 20 листопада. Разом дві станції зменшать щоденну потребу у додатковому рідкому кисню в інфекційній лікарні на 3 тонни 400 кілограм. Киснева станція у міській лікарні номер 10 була підключена 1 листопада і до сьогодні, 21 листопада, включно виробила майже 18 тонн кисню. Кожного дня економія складає приблизно від 900 до тонну кисню. Кількість отриманого кисню з 15 по 21 листопада, всього було 4 поставки від Лінди, в середньому майже 19 тонн, та 5 поставок від припортового заводу по 6 тонн. За тиждень ми отримали 106 тисяч кілограм кисню, витрачено майже 75 кілограм кисню. На витрати при заправках витрачено приблизно 18 тонн кисню. З підключенням кисневих станцій загальна потреба в поставках рідкого кисню значно зменшилась. У порівнянні з минулим тижнем загальна кисність спожитого кисню зменшилась на 7,5 тонн. Так, в наша міська клінічна інфекційна лікарня споживала рідкого кисню до підключення кисневих станцій в середньому десь 7,5-8 тонн. Споживання рідкого кисню після підключення кисневих станцій – 4100. Так, наша 10-та лікарня, споживання рідкого кисню було 1300 майже сьогодні, після підключення кисневої станції майже 400 кілограм на добу. Спочатку четвертої хвилі захворіло на COVID 726 вакцинованих пацієнтів, 420 з них отримали повний курс вакцинації. Госпіталізовано за весь період до стаціонарів середньої ступені важкості 502 пацієнти. Важких форм захворювання та летальних випадків серед вакцинованих не спостерігалося. 16 вакцинованих пацієнтів, які зараз перебувають в стаціонарі, важкого перебігу захворювання не спостерігається. Враховується, що найкращим захистом від епідемії є вакцинація. І темпи вакцинації з кожним днем зростають. Станом на 22 листопада проведено 709 377 вакцинацій. Першу дозу отримали майже 376 громадян, двома дозами щеплені майже 333 особи. Зараз вакцинальну кампанію по місту Одеси забезпечують 22 тимчасових стаціонарних пункти щеплення, 12 мобільних бригад та 11 пунктів масової вакцинації. Пункти масової вакцинації
працюють щодня. Середня кількість вакцинованих за добу складає майже 8 тисяч. Вакцинація проводиться на вибір вакцинуючогося 4 вакцинами – CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Вакцини є в наявності в достатній кількості. З 22 листопада почалась, з 15 листопада почалась вакцинація дітей з 12 років в міських дитячих поліклініках вакциною Pfizer. За тиждень провакциновано 294 дитини. За тиждень з 15 по 22 листопада по місту Одеси зроблено 51 838 вакцинацій. За останні три тижні з 1 по 22 листопада проведено 153 715 вакцинацій. Є динаміка вакцинації, ми бачимо, що в жовтні 209, майже 209 тисяч, і в листопаді вже зроблено 153, і буде більше, ніж 200 тисяч вакцинацій.